Привіт усім, мене звуть Юлія Бублик і просто зараз погода на 9 каналі. Засніжило, замело, а тепер ні сніжинки з неба. У середу 4 грудня опадів у Дніпрі не прогнозують. Височина майже всю добу захмарена, лише на світанку можливі прояснення. Але температура у цей час найнижча – 7 градусів морозу. У день повітря прогріється до мінус 1 за Цельсієм. Вітри західних напрямків у середу сягатимуть 9 метрів на секунду. Туман вкривати вулиці вночі, тиск атмосфери залишиться комфортним, а вологість повітря буде високою. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. По всій Дніпропетровщині переважно сухо і хмарно. На півдні області прояснення можливі лише вночі. Температури тут обіцяють наступні – мінус 6, мінус 1 у Марганці, мінус 5, 0 в Нікополі, вітер в обох містах північно-західний. Потужністю 7 метрів на секунду. Такі ж пориви прогнозують і на заході Дніпропетровщини. До світанку там буде мінливо хмарно, в день хмарність суцільна. Термометри Кривого Рогу зафіксують від 4 морозу до 0 градусів. У жовтих водах трохи прохолодніше – мінус 5, мінус 2 за Цельсієм. Але це єдине місто в області, де буде комфортний тиск атмосфери, бо врешті він підвищений. Серед північних міст Дніпропетровщини також є виключення. Лише Новомосковську середа подарує нічний снігопад. Натомість у Кам'янському та Павлограді без опадів. Температури тут найнижчі в області. 6-2 морозу матиме Кам'янське, 7-2 – Новомосковськ, 5-1 нижче нуля буде у Павлограді. Затемна у цих регіонах можливий туман, а вітер засвітла сягатиме 8-9 метрів на секунду. Вологість повітря по всій Дніпропетровщині висока. Отже, екватор робочого тижня геть не спекотний. Тому бережіть здоров'я, одягайтеся тепліше, оминайте сніжну сльоту та ожеледь. Щасти вам, друзі, і до зустрічі, як завжди, на 9 каналі.